Насправді це смотрящі. За кожною фракцією групи були закріплені смотрящі. За нами, наприклад, постійно бігав Ковальчук. У мене дуже дивне питання. Фракція парламентська, а заступник голови адміністрації президента бігає до нас на фракцію і починає. Заходьте, виходьте, голосуйте, не голосуйте. Хто він такий? А ви йому говорили, ні, поки не зайдемо, поки нам не дадуть щось? Організацію роботи Верховної Ради не здійснює чиновник адміністрації президента. Це нонсенс. Це нонсенс. Тобто, це все смотрящі. Інше питання. Що вчора відбулося? Ну, взагалі-то є світовий конституційний принцип, що закони приймаються на виконання Конституції, а не Конституція на виконання закону. Що вчора відбулося? Спочатку прийняли закон, а далі кажуть, шановні, тепер нам треба прийняти термінову Конституцію, бо вже закон прийнятий, його треба вводити в дію. Це нонсенс для любої правової держави. Це такий нігілізм, про який навіть говорити студентам університету дуже стидно, що Україна прийняла закон, а далі заставляла під неї на виконання закону прийняти Конституцію.